тут головна теза про те, що мову ненависті треба забрати, а ви, власне, нею говорите. Для них мова ненависті – це взагалі українська мова, як я бачу цю владу. Це зараз, якщо російську мову визнають другою державною, я не здивуюсь, тому що для них мова ненависті – це українська. Для них взагалі не існує Україна, для них існує Малоросія. От в Малоросії всім хорошо. От який ти є, от всім хорошо. Розумієш, для мене питання мови вже для себе я визначилась. Це інструмент ворога, яким він воює з нами. І я це дивлюсь на прикладі казахів, наприклад. І ще от ми вчора з Полтавою калмика зустріли. Знаєш, яка була розмова? Калмик, отакий вузькоглазий, зовсім видно, що калмик, і сказав, що я калмик, ну говори російською. Він каже, ну русський. Він каже, ну скажи по-калмицьки, і фразу там йому Андрюха дає, якусь фразу. Він затупив, коротше, і вспоминає слова. Він не пам'ятає свою мову, його діти вже не знатимуть мову, він її не передасть. Хто буде? Тобто 2, 3, 4 покоління – це вже російське. Пофіг, що в тебе вузькі очі, ти не знаєш свою мову, ти вже росіянин. Це дуже активно, імперія в ноль множить. А скільки ми зустріли людей, які не можуть сказати, хто я білорус, ну я русский. Ну білорус, ну не білорус. І такі в Сімферополі теж. Ну от я родився в Ростові. Ну, от я русский, а от живу в Криму, це люди без нічого. І ми маємо таку проблему. Я би за неї бралась.